Останнє інтерв'ю Володимира Зеленського американським медіа багато хто сприймає насамперед як нову характеристику ситуації, яка склалася на фронті і у тому, що відбувається у стосунках України і Сполучених Штатів, можна сказати, навіть України і так званого колективного Заходу. Однак я аналізував би ці тези Володимира Зеленського. Насамперед, з точки зору майбутнього розгляду питання у американському конгресі щодо військової допомоги Україні, як відомо, це питання затягується вже кілька місяців поспіль, про що Зеленський і нагадував американським журналістам. У квітні може з'явитися новий шанс розглянути це питання.